Астрологічний прогноз на 5 жовтня. Овен. Вам необхідні усамітнення і зосередження на проблемах в особистому житті, для вирішення яких вам знадобляться терпіння і тверезий розрахунок. В результаті відносини з близькою людиною складуться гармонійно. Тілець. День може бути важким, якщо ви не будете шукати способи зміцнення власних позицій, проявляти ініціативу і наполегливість. Сприятливий день для бізнесу та укладання угод. Справи можуть мати деякі перспективи. Близнюки. День сприятливий і дозволить реалізувати ідеї та плани попередньої доби. Зберігайте мрії в таємниці від інших. Сторонній вплив в значній мірі ускладнить просування на шляху до успіху. Відрядження, поїздки та подорожі принесуть радість. Приємне проведення часу для вас сьогодні в колі близьких. Вони принесуть вам удачу. Рак. Без особливих зусиль ви зможете здійснити безліч вигідних проєктів. Рекомендується довго не роздумувати і погоджуватися на ділові пропозиції на будь-яких умовах. Не забувайте тих, хто безоплатно допомагав вам раніше. Прийшла пора віддати борги. Лев. Все, за що б ви не взялися, вдаватиметься. І навіть з найзаплутаніших ситуацій ви зможете вийти з честю для себе. Особливо сприятливою буде друга половина дня. Не виключено, що має бути знайомство, яке може стати початком нового любовного роману. Діва. Для благополуччя сьогоднішнього дня велике значення матиме емоційна обстановка в сім'ї. Через постійне коливання між марнотратством і накопиченням, можливо, неконтрольоване перевищення витрат над доходами. Планети також радять вам зайнятися спортом. Це добре відіб'ється на самопочутті і зовнішньому вигляді. Терези. Напружений день. Ймовірно, події будуть розвиватися не зовсім так, як ви планували. Несподівана звістка або сварка з близькою людиною може змішати всі плани. Ви зможете переломити негативні тенденції дня, якщо суб'єктивні оцінки не заслонять реального стану справ. Скорпіон. День пов'язаний із загостренням почуттів та інтуїції. Якщо ви хочете знайти мир і спокій, то постарайтеся усамітнитися. Займіться улюбленою справою, для якої ви так довго не могли знайти часу. Стрілець. Сприятливі контакти з протилежною статтю. Ймовірно, цікаве знайомство або романтичне побачення. Слід зміцнити власні позиції, проявити ініціативу і наполегливість. Запорука успіху – вміння викликати співрозмовника на відвертість. Козиріг. Не виключено, що сьогодні у вас з'явиться схильність до депресії. Проведіть час наодинці зі своїми думками. Розберіться в почуттях. Необхідні відповідальність, протистояння спокусам, стриманість. Водолій. Сьогодні вірогідні несподівана звістка або проблема, пов'язана з невиконаними зобов'язаннями або обіцянками. Події можуть розвиватися не зовсім так, як ви планували. Сильні емоції або сторонній вплив можуть повністю опанувати вами. Потрібна обережність і виваженість у спілкуванні. Риби. Сьогодні ви можете опинитися перед необхідністю співучасті в проблемах друзів і родичів. Не рекомендується брати на себе занадто важкий тягар турбот і переживань. Однак кидати розпочаті справи не варто. Головне – зберегти душевну рівновагу. Це був астрологічний прогноз на 5 жовтня.